Алла хрептань. Війна. О, горить, палає і димить, одна лиш мить, одна і ти безбожно ненавидиш, дитячий плач, рве душу в клач, ані відкрити, ні закрити. Як пояснити, пояснити! Дитині відповідь пробач. Війна ще не одна пройде доба, та все ж бо згинуть вороженьки. Ти прихились, малюк, доненьке, вона для тебе все життя.